Яна Скуратовська, перший заступник начальника управління Держпраці у Миколаївській області. Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, що до нас завітали і дуже з корисною інформацією. Наскільки я розумію, ось цей всеукраїнський конкурс дитячого малюнку – це конкурс для всіх дітей, чи не для всіх? Хто може брати участь в ньому? Так, ну передусім мені хотілося телеглядачів поздоровити з новорічними святами, побажати їм здоров'я, успіхів, добробуту та благополуччя. Участь в конкурсі можуть взяти всі діти, як учні, так і слухачі загальноосвітніх навчальних закладів, всіх будь-яких без винятку. Тобто обмежень немає, а щодо віку? Бо як ото для батьків своїх ми завжди діти. Участь в конкурсі приймають діти від 6 до 17 років, тобто всі бажаючі можуть взяти участь. А в конкурсі існує три вікові категорії, за якими оцінюються роботи. Це перша вікова категорія – діти віком від 6 до 10 років, друга – від 11 до 14, і третя категорія – це від 15 до 17 років. А щодо того, що є діти, які займаються в спеціальних художніх школах, тобто рівень їхніх вмінь набагато вищий, ніж рівень тих, хто лише от пробує там малювати, йому здається, що гарно, і батькам здається, що гарно, я впевнена, що гарно, але все ж таки зовсім різний рівень. Діти беруть участь, всі без винятку діти беруть участь в цьому конкурсі, а вже дивимося відповідно до робіт, хто стає лауреатом конкурсу. А можу вам сказати, з досвіду минулих років, у нас не завжди переможцями стають діти, які спеціально займаються образотворчим мистецтом. Звичайно, діти нас стають переможцями конкурсу. Тут, мабуть, варто згадати, які основні моменти, на що звертаєте увагу при оцінюванні тих чи інших робіт взагалі? Ну, перш за все, звертаємо увагу на відповідність роботи тематиці конкурсу, на актуальність теми, практичне її значення, втілення ідеї автора та з його задуму, оригінальність та оформлення. Ну і, звичайно, подивимось по роботам ступень самостійності автора, щоб робота була самостійною. Звісно, метою конкурсу є привернення уваги всього суспільства до проблем охорони праці, але, зокрема, молоді. Батьки приймають участь в цьому конкурсі, але посередньо. Тобто вони дивляться, чим діти займаються, що вони малюють, але їхня допомога повинна все ж таки виражатися в відповідній формі, ну, не перевищувати здібності дітей в цьому віці. На це ми також звертаємо. Тобто батьки можуть замість дітей допомагати, так? Допомагати, не більше того. Тобто ступень самостійності автора завжди ми оцінюємо. А що можна намалювати? От на тематику охорона праці очима дітей. Що це може бути? Малюнків безліч. Це і персонажі мультфільмів, які займаються тим чи іншим видом діяльності, ведуть роботи там у вугільній промисловості, в деревообробній, в сільському господарстві. Це і персонажі фільмів, і дитячі уявлення про ведення тих чи інших робіт. Деякі зображують своїх батьків під час виробничого процесу, на роботі, в нас навіть лауреати конкурсу є, там у нас був малюнок «Тато, я чекаю тебе». Тобто дочка зображала власного батька, який був на роботі і безпечно його образ формувала, як він безпечно веде свій виробничий процес. Хто йому допомагає, так? Янгел-охоронець і так далі. Що ще можливо можна? Це лише на роботі, лише від діяльності чи ще щось можна? Це політфантазії, можливо? Це були якісь такі роботи, які дуже відрізнялися? Але тематикою конкурсу є все ж таки, як я і говорила, проблеми охорони праці. Тобто це роботи, пов'язані з охороною праці на підприємствах будь-якої галузі. Наприклад, охорона праці для дітей? В сільському господарстві. Наприклад, може бути. Так, ще. На якихось заводах, так? Охорона праці, це що? В медичній сфері дуже багато дітей, зокрема, малюнки охорона праці працівників медичної галузі зображують. Дуже навіть у нас також багато малюнків в різних навіть салонах краси, як має бути захищена праця працівників. Ну, політ фантазії дітей не обмежений, як ми з минулих років бачимо. Зокрема, конкурс проводиться вже восьме ми оцінюємо ці роботи. Діти завжди визначаються, що де відобразити, що де в них є своя точка зору на ту чи іншу проблему. У нас, наприклад, проблематика одна може бути в охороні праці, в області, зокрема. Діти їм бачать дещо в іншому аспекті. В минулому році було багато робіт?
Так, в минулому році в нас було 348 робіт, це дещо менше, ніж попередньому, але, знову ж таки, дуже багато. Найбільше робіт було в першій віковій групі від 6 років, там було 199 робіт, найменше в старшій групі. Ну, чомусь маленькі діти малюють найбільше, дорослі найменше. Ну, мабуть, в них вже є інші... Мабуть, і соромляться, а раптом моя робота буде гірша, ніж робота якогось малюка. Так, але роботи дуже гарні. І в старшій віковій групі також, незважаючи на те, що їх менше, але вони дуже-дуже гарні. Роботи всі яскраві. Ну, зокрема, щодо вимог до робіт, роботи можуть бути виконані як олівцем, так і фарбами. Чи то акварельними, масляними, гуашю. Діти дуже яскраві роботи нам пропонують до конкурсу. Дуже гарно. Конкурс – от все український. Так. Тобто, я так розумію, це не лише Миколаївська область бере участь. Ні, конкурс проводиться редакцією журналу «Охорона праці» за підтримкою Державної служби з питань праці та територіальних підрозділів Держпраці. А ми тут проводимо в Миколаївській області лише перший етап конкурсу. Роботи мають бути подані до 15 лютого, ми їх оцінюємо до 1 березня і направляємо і визначаємо переможців в кожній віковій групі в трьох номінаціях – перше, друге, третє місце. Ці роботи стають лауреатами конкурсу і ми їх відправляємо до Києва, до редакції журналу «Охорона праці». І там вже в другому відбірковому турі з 1 березня по 28 квітня визначається переможець конкурсу. Чому саме по 28 квітня? Тому що 28 квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. І саме цій події приурочено як сам конкурс, так і біля цієї дати здійснюється нагородження переможців. Переможців хочу заохотити. Вони нагороджуються призами. В різні роки це в нас були різні призи. Це як і призи глядацьких симпатій, так і безпосередньо призи переможцям конкурсу. А куди можна відправляти ці роботи? Роботи, оскільки зараз іде перший тур, так, 15 лютого. Треба направити до управління Держпраці Миколаївської області. Це адреса вулиця Маршала Василевського, 40/1. Можна їх направити як поштою, так і занести особисто. У нас роботи приносять всі – батьки, і діти, і колеги батьків, і викладачі. Ну, робіт дуже. А як щодо електронного вигляду? Чи можна так надіслати свою роботу? От, я знаю, зокрема, на різних сайтах є електронна адреса, на яку можна надіслати. Чи можна там сфотографувати і відправити? Особливо, якщо це діти десь з області, десь… В конверт, ложе… Все ж таки, наявність має бути, так? Звісно, наявність має бути. Все ж таки має бути ну, автор, має бути видно автора. Так, зокрема, ще ж вимогами до роботи є те, що на зворотному боці роботи має бути вказана назва роботи, ім'я автора, місце проживання, сфера діяльності батьків, навчальний заклад, викладач, якщо є, який з ним займається. Всі такі нюанси, тобто, це, мабуть, так, є якісь положення. Є вимоги, так, є положення про проведення всеукраїнського конкурсу «Охорона праці очима дітей». Нас на сайті управління Держпраці Миколаївської області зараз викладено великий банер, який присвячений проведенню цього конкурсу. Можна ознайомитися з вимогами. Надсилали ми відповідні заклади освіти, вимоги щодо проведення конкурсу та запрошення до його участі. Тут усе це можна уточнити. І якщо ось підсумувати все і, можливо, і побажати дітям, щоб вони перемагали, так? Кожна дитина варта до цієї чи іншої перемоги, так. Але все ж таки, що б ви, можливо, побажали, порадили, що зображувати так, щоб от твоя робота виділилася з-поміж усіх, адже 300 робіт. Ні, ну робота має бути оригінальною. Що значить, що порадити, що зобразити? Дитина, тобто нестандартне щось повинно бути. Сама має усвідомлювати. Ну, можливо, щось нестандартне. От щодо переможців минулих років, хочу сказати, що у нас були лауреати конкурсу, наші, які займали, які перемагали безпосередньо в другому турі конкурсу. Це в нас дві дівчинки з братської загальноосвітньої школи. Як в 2017, так і в 2018 році переможці були саме з нашої області. А вони зображали, зокрема, Ольга Несвіт зображала батька, якого вона чекала вдома, і так і мала назву роботи «Тату, я тебе чекаю вдома». А друга наша лауреат зображала безпосередньо вимоги щодо охорони праці, які являлись ангелом-охоронцем відповідного процесу. Ну, це старша вікова група, в них було вже таке творче осмислення. Угу.
Ще один безпосередньо. Такий нюанс. Також хотілося б сказати, щоб всі не переймалися щодо безпосередньо перемоги. Як я вже сказала, нагороджуються і призами глядацьких симпатій, найбільш оригінальніші роботи. Ну, тут... Зрозуміло. І такий нюанс. А хто оцінює ці роботи? Працівники Держпраці чи, можливо, професійні художники? Формується склад журі, до якого залучаються як безпосередньо спеціалісти Держпраці, так і відповідних... Ну, в Києві там і працівники журналу «Охорона праці», і відповідні фахівці в галузі також залучаються до складу журі. Ну що ж, дякую, що ви до нас сьогодні завітали з такою корисною інформацією. Надалі нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про всеукраїнський конкурс дитячого малюнку «Охорона праці очима дітей». Так? І роботи можна надсилати до 15 лютого на адресу управління Держпраці в Миколаївській області, вулиця Маршала Василевського, 40/1. Чекаємо ваші роботи, бажаємо. Успіхів і перемоги, так. А якщо проживаєте в Миколаїві, то можете особисто занести свою роботу. І автора побачать, і роботу.